Я чув точно репліку від пані Олени Мошенець. Да, дякую дуже за запрошення, за можливість висловитися. Я якраз працюю в комітеті з антикорупційної політики, і мені, мабуть, як нікому відомо, яке ставлення дійсно до антикорупційних органів. Дійсно, є дуже багато питань, і я тут не можу не погодитись. Дійсно, витрачаються великі кошти. Але це ті самі структури, де, знаєте, неможливо вирахувати економічний ефект від інвестицій. Ми не можемо сказати, що ми вклали гривню, а хочемо отримати 10 гривень. Умовно, це так не працює. Але я хочу наразі сказати не про це. Дивіться, в цього питання з конституційним судом є два моменти. Перший – це політичний, а другий – це дійсно юридичний. Я зараз про політичну складову скажу. Якби та форма, в якій це рішення була ухвалена згідно всіх регламентних та процесуальних норм, що мається на увазі, терміни, протягом яких розглядалось це рішення, закрите засідання, конфлікт інтересів самих суддів, які мали по тій самій статті, це стаття номер 366.1, яка з'явилася якраз дійсно 14-16 рік, недостовірне декларування, що мається на увазі. Якщо було здійснено особами, уповноваженими на здійснення функцій держави та місцевого самоврядування, недостовірне декларування, тобто, іншими словами, обман щодо їхніх статків, щодо їхніх активів, дійсно за це передбачена відповідальність. Кримінальна, яку відповідно зняли, адміністративна, хочу в цифрах озвучити, скільки вона становить, там приблизно 42-51 тисяча гривень. Якщо подивитись на статки, це можна сказати нічого, або там громадські роботи. Що відбувається? Якби форма не викликала такий суспільний, скажімо так, ажіотаж, то, можливо, це рішення ми б сьогодні навіть з вами не обговорювали. Але те, в якій зухвалій формі це було здійснено, дійсно це мало викликати резонанс. Це викликало резонанс президента, який, хочу нагадати, відреагував одразу, хоча саме рішення з'явилось буквально через добу. Це викликало резонанс суспільства, це викликало резонанс міжнародної спільноти. Це одна частина. Як вирішувати питання? Тут однозначно потрібно вирішувати в юридичній площині. Ніяких інших не може бути способів. От пан Олександр, мій колега, буде пропонувати, я так розумію, якийсь альтернативний законопроект. Так? Одна, наприклад, із думок, яка також є, це можливість звернутися до Конституційного суду з тим, щоб вони дали відстрочку для виправлення в законодавчому полі цього рішення. І так, наприклад, по попереднім рішенням з Національним антикорупційним бюро саме так і було, де був даний термін на виправлення законодавчих, скажімо там, колізій. Не буду зараз те. Але те, що говорить пан Герасимов, за усієї поваги, що нібито Зеленський має якийсь вплив на Конституційний суд, ну, вибачте, я тут не можу не реагувати інакше. Тому що, якщо ви подивитесь на біографії тих людей, які там зараз працюють, то ви побачите, що ці люди мають відношення пряме або до п'ятого президента, так? Або до четвертого президента. Без прізвищ. І хочу звернути ще таку цікавий момент. Оця стаття, вона з'явилась дійсно в Кримінальному кодексі раніше, 14-16 рік, але, ну там з поправками, але чому саме зараз Конституційний суд робить такий крок і нібито лунає звинувачення до Офісу Президента? Я правильно розумію, що для Офісу Президента це рішення було неочікуваним? А мені достеменно невідомо, скажімо так, які були попередження, але я точно знаю, що представник президента в Конституційному суді і представниця Верховної Ради не були допущені на це засідання. Це перший момент. А другий момент, це вже не перше засідання Конституційного суду, коли саме їх не допускають. І ми стосовно цього... Тобто, Офіс президента не бачив проєкту цього рішення. Скажімо так, я не є очима Офісу президента. І не можу сказати, бачив чи не бачив, це потрібно запитати у них. Але та реакція, якою була, це та реакція, яка має бути в країні, яка реально декларує, що вона бореться з корупцією. Розумієте, корупція – це ракова пухлина. Будь-яка хіміотерапія має побочні так звані ефекти, вони неприємні. І це те, що ми бачимо, скажімо так, у реакціях тих, хто не хоче боротися з корупцією, або декларує, що нібито він хоче, а насправді не хоче. Тому ми повинні розуміти, що супротив буде великий.
великий. Але те, що проблема є, це раз. Друге, має бути дійсно повага до інституції, як Конституційний суд. Тут немає жодних заперечень. Але ті люди, які там знаходяться сьогодні, і той спосіб, в який вони приймають рішення, отут у нас дуже велике питання. І для нас особисто, як для фракції влади, зараз дуже важливо показати всім, що ми можемо в правовий спосіб вирішити це питання. Ми можемо цим способом показати, що ми працюємо ефективно, і ми можемо дійсно в консенсусі знайти те правильне правове рішення. І хочу також ще нагадати всім присутнім, що дійсно рішення Конституційного суду не завжди всім подобається. Але коли четвертий президент, так би мовити, купив білет до того місця, де він зараз знаходиться, теж дуже сильно критикували рішення Конституційного суду тоді. І завдяки саме тому рішенню п'ятий президент став п'ятим президентом, а деякі політичні сили прийшли до парламенту. Тобто не потрібно звинувачувати точно Зеленського в цій ситуації.